Автобус з паломниками, які їхали з Львівщини на всеукраїнську прощу до Зарваниці, з'їхав у кювет і перекинувся. Аварія трапилася близько 8-ї години поблизу села Раковець Золотниківської громади. У салоні автобуса перебувала 41 людина, розповів речник Нацполіції Тернопільської області Сергій Крета. За його словами, 30 пасажирам автобуса допомогу надавали медики. Відомо на сьогоднішній момент також, що автобус був власне організований у Львівській області, прочани всі практично з Львівщини, водій також з Бродів, Львівської області, з міста Броди. З його слів, за його питали поліцейські на сьогоднішній момент, у автобусі сталася технічна несправність, можливо, пов'язана з власне гальмівними колодками, але це все буде перевірятися вже в ході експертизи. В автобусі до Зарваниці разом з дружиною і 20-річною донькою їхав Віталій Сех. Сім'я з Бродів. Чоловік каже, на прощі мали побувати вперше. Тільки відчув те, що я вже лежав в тому, і все, вже і в моменті мені, ну так, на пару секунд, може, я десь відійшов від того всього. Думаю, десь жінка йде, дитина, в першу чергу, думка така. А чую, відчув зразу, що мені воно. Вже мені був забій такий сильний. Мала, то має, то точно має стужу мозку, то щоб там що було, а жінці Богу дякувати, нічого, все гаразд. Я не можу ні дихнути, ні нічого, так, отак легесенько. В себе не можу вдихнути повітря, бо тут все болить. Тому там вже там собі вже продав, то я вже піду до сімейного лікаря, то вже щось будемо. То треба лікуватися. Чергова лікарка приймального відділення Теребовлянської міської лікарні Надія Козар каже, більшість пасажирів, яких оглядали в їхньому медзакладі, з міст Радивилів і Броди. Приблизно з 8:50 почали доставляти пацієнтів. Це було усього доставлено 20 чоловік. Роки різні. Є діти, є дитина 2011 року, є 57, 69 року, 73 року, тобто різний вік. Доставлені в стані середньої важкості в основному. З них 5 людей госпіталізовано, дитина відправлена на Тернопіль, Тернопільську обласну лікарню, 5 людей відмовилось від госпіталізації, всі інші – це амбулаторні пацієнти, тобто такі, які не потребують стаціонарного лікування. В основному це були переломи ребер, також були перелом ключиці, перелом плеча. Усі госпіталізовані в хірургічно-травматологічне відділення нашої лікарні. Водія автобуса також оглянули лікарі. За словами Надії Козар, він був тверезий. Автобус не був переповнений, розповів Сергій Крета. 42 місця, 41 пасажир був у воді. Тобто, ймовірно, що це таки якась технічна несправність стала основною причиною цього ДТП, але це вже покаже, як я сказав, раніше експертиза. Наразі вирішується питання про внесення відомості за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це 268 частини першої, тобто дорожньо-транспортна пригода, у якій потерпіли люди. Дорога там добра, дорога завжди відремонтована, оскільки на цю прощу приїжджає дуже багато паломників щороку, тому стараються ці служби, які відповідають за дану ділянку дороги, аби вона завжди була в порядку, її завжди відремонтовують, особливо перед самою прощою. І, тобто вона є в доброму стані, з розмітками, там є невеликий, скажімо так, спуск. От, можливо, десь перешкод інших не було, він ні з ким не зіткнувся, ніхто інший в даній дорожньо-транспортній пригоді не потерпів. За словами Сергія Крети, автобус відправлять на штрафмайданчик. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.